ці провода вони підключали до нас, підключали нам на різні, можна сказати, місця на тілі, тому що були і гениталії. Тобто, який там розряд струму? Чим більше крутиш, тим більше розряд. Розряд буває такий, що ти просто йдеш під себе в туалет. Вони приносили відро з водою, ставили туди ноги, щоб більше була прохід струму по тілові, щоб підсилювати саму силу струму. Я знаходився в камері, яка предназначена для 4 осіб, але нас там знаходилось, я був 18-тим, і я відчув, що таке голод. Не було що їсти, не годували взагалі. Ми б могли поснідати 1/4 грінкою хліба і попити води. Ну і тут що вони мене дома подопрашували, говорять, так, собирайтесь. Ну, угрози там, м'ячом били мене по голові. Там. Говорять, зараз ми приїдемо, коли участок туди, говорять, там з тобою будуть по-другому розмовляти. И бить будут не так, как я здесь, что я говорю, ну как, женщину будете бить? Ну, на что он мне ответил, ты не женщина, ты тварь. Нас выводили на прогулки, и вот так мы с ними познакомились. И он всех лечил. Они очень били же людей, кого привозили, они били, у них сразу процесс начинается с бития. А потом вызывают Юра, доктор, и Юра вот это их спасает. Там, конечно, благодаря Юре очень много людей освободил, потому что Юра говорил, все, этот человек скоро, его надо отпускать, потому что ему будет очень плохо, и ну, он может умереть здесь. Дитини немає вдома, а я чимось жила. Я жила, тому що кожен день майже виходила якась людина, і вона мені дзвонила, і вона пояснювала. А я була з вашим Юром. І Юра мені врятував життя. Я хочу, як матері, вам сказати, дуже дякую за такого сина. І я жила цим. Мені було, розумієте, наскільки це було легше переживати цей полон, тому що ти чуєш, твоя дитина жива, вона рятує інших людей. На машині, Юра! Thank you.